Координаційна група антитерористичного центру при управлінні СБУ у Вінницькій області провела планові антитерористичні навчання. Заходи проводились в обласному центрі та прилеглих районах, було залучено близько 1000 осіб особового складу та 100 одиниць спецтехніки. Головною метою заходу було підвищення рівня міжвідомчої взаємодії та готовності до протидії можливим диверсійним і терористичним загрозам. У тренуваннях брали участь військовослужбовці військової частини 3008 Західного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України, регіональні підрозділи СБУ, Національної поліції, Держслужби з надзвичайних ситуацій, підрозділи Державної прикордонної служби, військової служби правопорядку, патрульної поліції, а також представники органів виконавчої влади та місцевого самоврядування.